Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Головною темою залишалися вибори 25 травня та «Руський бунт» безсмислений і безпощадний у Донецькій та Луганській областях. Спочатку про нього. Замість визвольного походу на Київ, на який сподівалися московські керівники донецьких гопників, мирні громадяни з мінометами та РПГ вдалися до більш звичайного для них заняття. Почали грабувати. Хоча й головний кремлівський гопнік теж не проти прибрати до рук чужу власність. Хіба що масштаби в нього більші. Вкрав цілий півострів. Хоча не цурається і менших об'єктів. Минулого тижня у Севастополі був вкрадений цілий інститут, який належить НБУ і є філією нашої академії. Він був побудований нашим земляком Анатолієм Єпіфановим на гроші нашої держави. Чудовий архітектурний комплекс інституту став прикрасою Севастополя. Окупаційна влада привласнила його, вкравши у нас більше мільярда наших грошей. Так що у тому, що соратники Путіна на Донбасі теж спеціалізуються виключно на грабунках, немає нічого дивного. Який піп, такий і прихід. Одним з завдань нової української влади має бути відсудження окупантів, хоча б компенсації за вкрадену власність у міжнародних судах. Але спочатку треба її владу сформувати, обрати законного президента. Минулого тижня до Сум навідалися декілька претендентів на головне крісло країни. Шанси на перемогу у них різні, тому, зважаючи на необхідність якомога швидше обрати легітимного президента, тобто у першому турі, у суспільстві знову виникла ідея єдиного кандидата від національно-демократичних сил, який має найвищий рейтинг і має шанс отримати більше половини голосів у першому турі. Це б дозволило одразу заспокоїти політичні пристрасті і, у тому числі, оголосити надзвичайний або військовий стан у регіонах, охоплених Махновщиною. Однак самі кандидати вважають інакше, мовляв, не для того стояли на Майдані, щоб позбавляти прихильників права вибору. Виборець свободи – це ідеологічний виборець. Якщо навіть я зніму свою кандидатуру, наш виборець просто не піде голосувати. Це очевидно, тому що він тримається чітко своєї лінії. Крім того, чим вищий буде результат у випадку, якщо я не переможу, не війду в другий тур, чим вищий буде результат мій, тим більш гарантованіше, що з тими поглядами, які сповідує свобода і які притаманні значній частині, певній частині, скажімо так, українського суспільства, доведеться майбутній владі рахуватися. Сумчанам, окрім президента, доведеться обирати ще й мера. Минулого тижня найбільш відважні кандидати презентували своє бачення проблем Сум та шляхів їх вирішення на дебатах. До кінця розкрити власні програми їм не вдалося через формат та брак часу. Однак у присутніх була наочна можливість порівняти претендентів наживо. Скандалу і бійки не було. На жаль, організаторам не вдалося звести разом двох кандидатів, які прямо протистоять один одному – Анатолія Жука та Олександра Лисенка. Однак вони обидва згодилися зустрітися в етері АТБ. Сподіваюся, що нам вдасться провести такі дебати у четверг. Готуйтеся! Всі кандидати в мири як один говорять про інвестиції, створення нових робочих місць і несправедливість розподілу надходжень до бюджету. Зрозуміло, гроші – важлива річ, але вони лише інструмент, завдяки якому виживає та розвивається місто. Давайте для розуміння ситуації згадаємо, як діяла попередня влада Сум. Безумовним її досягненням стало поповнення бюджету. Так, надходження плати за землю зросли з 17 мільйонів гривень до 109. А от прийняття нового генплану з самого початку викликало критику. В основному за узаконення порушень попереднього генплану та зменшення зелених та охоронних зон. В результаті місто втратило близько 270 гектарів зелених зон і ще близько 500 гектарів лісу. У змінах до історико-архітектурного опорного плану також була зменшена в два рази охоронна зона пам'яток архітектури. Тенденція наступу на життєвий простір сумчан зберігається і зараз. Згідно із старим генпланом та звичайною логікою, береги Псла – рекреаційна та зелена зона.
Це багатство, дароване нам природою. Однак частина цієї спадщини засновників Сум вже знищена парковкою біля бездарного сараю мануфактури, у якій, до речі, в основному представлені російські торгівельні мережі під псевдоєвропейськими назвами. Нещодавно в районі вулиці Черепина виділено землю під будівництво чергового супермаркету – будівельного. І будувати епіцентр будуть знову поблизу ПСЛА, хоча промзона велика і можна було б знайти і інше місце. І все це під маркою залучення інвестицій. Хоча супермаркети – прямі конкуренти малому підприємництву, яке дає місту нашому після Фрунзе – другі обсяги надходжень від податку на доходи фізичних осіб. І це не єдиний приклад, коли для зручності забудовників зменшується життєвий простір сумчан. Виступаючи на засіданні громадської ради при обласному управлінні архітектури, автор проєкту 12-го мікрорайону Анатолій Магеря з сумом констатував відходження від затвердженого плану його дітища під тиском комерційних інтересів різних забудовників. Із 4 дитячих садів, які були запроєктовані, построєн тільки один дитячий сад, школи як не було, так нет до сих пор, а території застраюються жилими домами. В итоге мікрорайон був розрахований на 22 тисячі жителів, і, відповідно, структура була розрахована його обслуговування теж на 22 тисячі. Чому там 4 дитячих садика на 330 місць кожен, школа на 2,5 тисячі, зараз нічого немає. Я просто не завидую тим людям, які живуть в цьому мікрорайоні. А жителі мікрорайону намагаються захищати свій життєвий простір. В феврале этого года началось строительство 10-этажного дома интернационалиста 51В. И годом ранее, как всем известно, была построена дорога. Там же, да? Вот, я не знаю, вот я как общественность простыми словами скажу. Если в генплане уже был проект строительства этого дома утвержден и этой дороги, каким образом сейчас фактически дом строится на дороге и дорогу перенесли? Дом шел под социальную программу. Социальное жилье, есть указ президента, где городам всем Украины была поставлена задача с минимальными ресурсами найти площадки для размещения социального жилья. Ремарочка, одна соцжилья. Квартиры продаются по стоимости 6600 квадратных метров. Это социальное жилье, да? Это социальное жилье. Чим би не завершився конфлікт між обласним та міським управліннями архітектури, однозначною залишається вимога. Діяльність місцевих органів влади має відповідати інтересам сумчан і зберігати неповторність нашого міста. Повернімось до виборів. Всі кандидати покладають великі сподівання на інвестиції, часто розуміючи під ними велике виробництво. Однак основну частину робочих місць та значну надходжень до місцевих бюджетів дає малий та середній бізнес. Про те, що очікує бізнес від оновлення влади і як впливає теперішня ситуація в країні на одне сумське підприємство, яке ланцюжком таким зв'язку між Європою та Сходом України, у наступному сюжеті. Як домогтися успіху країні, яка переживає важкий період трансформації, намагається вийти з кризи? На це питання компанія Invest Premex відповідає – пропонувати краще тим, хто прагне до кращого, показувати найкраще власним прикладом. Почавши з маленького офісу погано пристосованому приміщенні, наполегливо працюючи, вона стала представником компанії Sensus – найбільшого виробника лічильників води та теплової енергії в світі. За 20 років компанія поставила споживачам більше мільйона квартирних та більше 100 тисяч будинкових лічильників води, понад 15 тисяч теплолічильників в основному на сході та півдні країни. Зараз Invest Premex – це підприємство, що має одну з кращих в Україні виробничу ремонтно-сервісну базу, чудовий центральний офіс кваліфікованих співробітників. Ідеологія компанії така – представляючи лідера, ми повинні бути лідером самі. Обличчя будь-якої фірми – її офіс. Вперше потрапляючи в нього, клієнт повинен зрозуміти, що має справу з серйозним партнером і відчути причетність успіху. Саме тому так багато праці було вкладено компанією у устаткування і виробничі приміщення. Хоча є в цьому офісі місце для професійних жартів. Два фактори є рушійною силою розвитку компанії. По-перше, торгова марка Sensus номер один у виробництві лічильників води і тепла. По-друге, знання потреб українського споживача та прагнення задовольнити їх максимально.
Перше забезпечує надання споживачам ультрасучасного високого технологічного вимірювального обладнання, в тому числі такого, що дозволяє не тільки передавати дані з лічильника, але й управляти їх парком. Можливості дистанційного знімання інформації з лічильників вже заслужили вдячність споживачів. Враховуючи зростання попиту на ці інноваційні рішення, у місті Тернопіль розгорнуте виробництво терміналів для здійснення аналізу та оптимізації споживання енергоносіїв та води. Другий фактор врахування запитів споживача, чому сприяє партнерська мережа, що охоплює схід і південь країни. Вона включає сертифіковані сервісні центри, водоканали та теплові мережі, а також авторизованих представників дилерів. Живий контакт з клієнтами, довірчі відносини з керівництвом від менеджментом компаній споживачів дозволяють максимально враховувати їхні потреби. Як для міських водоканалів, так і для громадян актуальною є проблема спотворення реального споживання води, оскільки через конструктивні особливості лічильників сухоходів можливо несанкціоноване втручання в їх роботу за допомогою потужних сучасних магнітів. Шлях вирішення проблеми лічильники – мокроходи, конструкція яких включає вплив магнітного поля на показання лічильника, а також лічильники нового покоління метрологічного класу С, що враховує кожну краплю води. Регіональних партнерів «Інвестпремексу» і водоканали приваблює в першу чергу висока якість і надійність як обладнання, що постачається, так і партнера, що забезпечує своєчасну технічну підтримку. З іншого боку, завдяки довірі клієнтів компанія відчуває себе більш впевнено в глобальній економіці і завойовує повагу європейських партнерів. Я особливо дуже вірю на співпрацю великої спільності, як є Sensus, а родинної фірми, як є «Інвестпремекс». Директор верит в успех совместного сотрудничества большой фирмы как Sensus и семейной фирмы как Indospremex. Верим тому, что были в минулости и тяжелые обдобья. Он знает, что в прошлые были и тяжелые времена. Я и Павел сме нови в рамці тейто співпраці. Мы вдаем здесь нови в рамках этого сотрудничества. Але, ако сме поведали, мы хцеме грать чистую игру, а не шахи. Так, как мне сказали, не хотим играть чистую игру, не шахматы. Также я убежден, что эта сотрудничество будет иметь единственный успех. Я убежден, что совместное сотрудничество будет увенчано успехом. В європейських традиціях соціальної відповідальності бізнесу «Інвестпремекс» виступає меценатом, підтримує юні таланти. Один з питомців – учень Олександрівської гімназії, 15-річний Микола Горян, переможець міжнародних вокальних конкурсів. Особистий контакт, висока якість обладнання і сервісної підтримки – спільне вирішення проблем обліку в міських мережах водо- і теплопостачання. Все це дозволило закріпити партнерські зв'язки з партнерами «Інвестпремексу» на сході та півдні України. Зараз, після анексії Криму та заворушень у Донецькій та Луганській областях, взаємовигідна система партнерських стосунків зруйнована. Основна маса наших потребителів знаходилась в Криму, у Луганській, Донецькій області. Понятно, що на востоке Украины. Поэтому мы на сегодняшний день, как самые яркие представители, патриоты Украины, просто понимаем, нам хочется жить и в единой Украине, и нам не хочется терять связи, которые у нас сложились с нашими западными партнерами, с восточными партнерами. Поэтому мы надеемся на выборы, которые предстоят в самое ближайшее время. Бізнес, як і ніяка інша сфера, зацікавлена у збереженні територіальної цілісності держави і покладає великі сподівання на майбутні вибори і нові, більш чесні стосунки з владою. Прежде всего, это стабілізація ситуації, яка є на сьогодні. Второе, щоб нова власть наконец-то встановила правила ігри, я би сказав, правила взаємовідносин бізнесу и власти. Мы готовы поставить новой власти свое плечо, но со своей стороны власть должна понять нас. В этой связи меня впечатлило выступление Виталия Кличко в городе Киеве, на котором я был чисто случайно в рамках выставки «Акватер». То есть его уверенность в будущее, готовность создать вокруг себя единомышленников,
та уверенность, которая исходила от него, она меня просто поразила. Еще что в нем поразило? Я знал его раньше как великого спортсмена. Сегодня я увидел мудрого политика, который готов поступиться своими интересами ради объединения и сохранения Украины. То есть это лейтмотив для нас, для бизнесмена и для новой власти, уметь уступать своими амбициями в пользу других, в пользу общего дела. Вместе бизнес и власть мы сохраним Украину, и Украина будет великой страной. Ми живемо у світі, який перестав бути локальним. Він став глобальним. Він побудований на зв'язках, і порушення цих зв'язків – трагедія. Зміцнення – шлях до розквіту. Щодо розквіту. Наше місто, обираючи того чи іншого кандидата, обирає і шлях розвитку. Враховуючи це на завершення і в надії, що хтось з них скористається нашими ідеями, презентуємо ідею створення у Сумах IT-кластеру. Щорічна потреба в спеціалістах з інформаційних технологій тільки в США складає 200 тисяч фахівців. Щоб вирішити цю проблему, значна частина компаній розміщає виробництво в інших країнах, у тому числі у нашій, або використовує працю фрілансерів, які працюють дистанційно. Україна з її високим рівнем освіти та традиціями в сфері інформаційних технологій посідає провідне місце серед інших країн. Тому розвиток сфери IT визначено одним з головних пріоритетів антикризової програми уряду. Суми поки що відстають від міст лідерів Львова, Києва, Харкова або Вінниці. Тому група сумських програмістів поставила перед собою завдання створити у нас IT-кластер, щоб сприяти розвитку цієї сфери у нашому місті. Наш гость Олександр Романко, старший научний сотрудник компанії IBM і по совместительству професор університету Торонто. Добрий день, Олександр. Добрий день. Скажіть, будь ласка, от какова роль інформаційних технологій зараз в сучасному світі, в сучасній економіці? Ну, вы знаете, роль информационных технологий очень велика, она все время увеличивается. То есть все переходит на электронный документооборот, на электронные обращения граждан. Мы используем программные продукты везде, на мобильных телефонах, на планшетах, на компьютерах. Поэтому роль все время увеличивается, и поэтому значение их, конечно, растет во всем мире, в том числе в Украине. Ну, насколько я понимаю, это самая быстрорастущая отрасль и, плюс ко всему, самая прибыльная. Почему? Прибыльная, потому что на самом деле для того, чтобы начать IT-бизнес или его расширить, не требуется больших капитальных вложений. То есть в основном это интеллектуальный продукт, то есть все создается с помощью головы и рук тех людей, тех профессионалов в сфере IT, которые этот продукт создают. Поэтому не нужно больших капиталовложений и очень легко создать свой бизнес или начать свой стартап в сфере IT. Плюс ко всему, работа может осуществляться дистанционно, и вы приехали сюда для того, чтобы заложить основу создания сумского кластера информационных технологий. Ну, во-первых, почему Украина и почему Сумы? Наша роль какова в этом секторе мирового разделения труда? Ну, во-первых, потому что я сам сумчанин, я здесь вырос, закончил Сумский государственный университет, сейчас так сложилось, что живу и работаю в Канаде, и поэтому у нас уже давно витает такая идея как раз создать кластер информационных технологий Сумы, и как это может и удивительно, и немного даже странно, у Сум есть достаточно большой потенциал в этой сфере, потому что, во-первых, он у нас достаточно интересный и спокойный регион в данный момент. Многие города, которые начали это делать на Западной Украине, такие как Львов и Винница, они отбирают свою некоторую часть, но у нас есть и потенциал, и возможности это сказать, такие проекты айтишные продвигать, и я об этом немного расскажу чуть позже. Хорошо. В таком случае, что нужно сделать для того, чтобы развивать этот бизнес у нас здесь и создавать новые рабочие места? Насколько перспективно вообще этот бизнес с точки зрения создания рабочих мест? Это очень перспективно. Я кратко тогда расскажу об идее кластера информационных технологий Сумы, который мы создаем. То есть кластер будет, это такая общественная организация, которая будет заниматься четырьмя направлениями. Во-первых, это продвижение IT как профессии в
городе, среди школьников, среди студентов, потому что это чуть ли не единственная специальность в Украине, где можно зарабатывать деньги своей головой без знакомств. Второе – это работа над образовательными проектами. Мы начали цикл открытых лекций по темам интересным, связанным с IT. Мы подключаемся к такой программе, которую сейчас делает организация благотворительная инициатива в Сумах. То есть они собирают компьютеры и устанавливают их в детских домах для того, чтобы обучать детей в детских домах и интернатах Сумской области основам компьютерных технологий и программирования. Третье направление – это поддержка IT-стартапов. И четвертое направление – это работа с IT-компаниями, которые сейчас существуют в городе. И также попытаться привлечь в город еще несколько IT-компаний в долгосрочной перспективе. Что нужно сделать для того, чтобы сделать наш город привлекательным для этих IT-компаний? Ну, первое, на что это упирают, это улучшение IT-образования. То есть для, как вы уже правильно сказали, для IT-предприятий, для IT-бизнеса в первую очередь играют роль квалифицированные кадры. Потому что помещение – это все вторично, можно работать из дому, можно работать удаленно. Поэтому будем концентрироваться в основном на повышении качества IT-образования. Ну, тогда нужно начинать со школы. Конечно, со школы нужно начинать, и уже есть такие программы, которые сейчас вот пилотный проект в детских домах Сумской области, где дети 9-11 лет, они по программе, которая называется Code Club, которая есть разработанные материалы, разработанные программные продукты, то есть дети сначала в визуальной форме обучаются, скажем так, созданию компьютерной игры простейшей, дальше уже переходит на веб-дизайн, на программирование, все это есть, и все это мы, конечно же, будем работать со школами и пытаться, чтобы это было или в виде факультативов, или даже в виде программ, чтобы это все работало в школах. Ну, когда я беседовал с айтишниками, очень многие говорили о том, что профессия до сих пор почему-то не является престижной. Вот. Мало заинтересованы в этом сами родители, которые во многом определяют выбор своего ребенка. На самом деле просто сложился такой стереотип, что это в основном информационные технологии, это в основном программирование, то есть человек сидит и там что-то непонятное на компьютере делает. На самом деле это может быть очень интересно, потому что программные продукты – это создание чего-то нового. Программные продукты делают то, что раньше не делалось. На самом деле все сейчас, ну один такой очень простой пример. Перед тем, как, например, построить новую станцию метро, новую производственную линию на предприятии, это все моделируется на компьютере с тем, чтобы просчитать, какая пропускная способность, насколько это выгодно, что можно улучшить. Это, как грубо говоря, создание компьютерной игры, которая позволяет воплотить в реальность проекты и их просчитать перед тем, как начинать что-то строить. А с точки зрения меркантильной? Ну, а с точки зрения меркантильной, ну, я даже не знаю, как ответить. Но уровень зарплат. Уровень зарплат, ну, это само собой. То есть уровень зарплат, он один из самых высоких в Украине. И кроме зарплат, сейчас IT-компании привлекают работников тем свободным графиком, возможностью там бесплатной еды в офисе, возможностью кататься на роликах в офисе, но это в Украине нет, это если посмотреть на такие компании, как Google. И, конечно же, высокие зарплаты, плюс возможности роста, плюс интересная работа. Это самое главное, если эта работа для человека интересна, то его производительность труда будет намного выше. Ось, мабуть, і все на сьогодні. Зустрінемось після виборів і підведемо їх підсумок.